Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ми продовжуємо вивчати формули зведення. Але для початку декілька слів про застосування тригонометрії. Усі ми знаємо використання тригонометричних функцій для обчислення сторін та відношень сторін у прямокутного трикутника. І для невеликих об'єктів можемо просто скористатися рулеткою чи лінійкою. А якщо йтиметься про піраміду Хеопса і її бічне ребро, чи про відстань до об'єкта, до якого ми не можемо наблизитись, наприклад, місяця, уявімо ситуацію, де вам потрібно дізнатись відстань до дерева, яке росте на протилежному березі річки. На екрані зображення річки з деревами на протилежному березі від нас. Знайдемо відстань від певної точки на нашому березі до дерева на іншому березі. Для цього можемо на своїй частині берега позначити точку, на якій ми перебуваємо як точку А, довільну точку Б, а дерево позначити як точку С. Ми легко можемо виміряти довжину лінії АБ та визначити кути. CAB і CBA. Потім, за відомою нам теоремою синусів, легко визначаємо відстань від точки А до точки С за такою формулою. А Це дорівнює АБ помножити на синус кута С і поділити на синус кута Куа. Такі ж методи застосовували і під час вимірювання відстаней до небесних тіл. Завдяки двом телескопам з пристроями для вимірювання кутів можна легко знайти відстань до місяця. Саме такі дослідження і спонукають нас до поглибленого вивчення тригонометричних функцій. Але навіщо потрібні формули додавання? А як, знаючи лише табличні значення, дізнатись значення синуса 15 градусів? Представивши синус 15 градусів у вигляді синус 45 градусів мінус 30 градусів, і скориставшися формулою додавання, отримаємо відповідь синус 45 градусів мінус 30 градусів дорівнює синус 45 градусів помножити на косинус 30 градусів. Мінус синус 30 градусів помножити на косинус 45 градусів. Дорівнює корінь з 2 на 2, помножити на корінь з 3 на 2. Мінус 1 друга помножити на корінь з 2 на 2. І дорівнює корінь з 6 мінус корінь з 2 ділене на 4. До речі, на попередньому занятті ми розглядали лише формули додавання для косинуса і синуса. Саме час вивчити формули додавання для тангенса. Тангенс альфа плюс бета дорівнює тангенс альфа плюс тангенс бета ділити на 1 мінус тангенс альфа. Помножити на тангенс бета. Тангенс альфа мінус бета дорівнює тангенс альфа мінус тангенс бета. Ділити на 1 плюс тангенс альфа помножений на тангенс бета. Пропоную розглянути ще кілька завдань такого формату. Знайти значення тангенса 15 градусів. Маємо два способи, як можна виконати це завдання. Або за формулою додавання, знайти тангенс, представивши у вигляді тангенс з 45 градусів мінус 30 градусів, або знаючи значення синуса 15 градусів, знайти значення косинуса 15 градусів, і поділити синус 15 градусів на Косинус 15 градусів. Скористаємося першим способом. Тож тангенс 15 градусів дорівнює тангенс 45 градусів мінус 30 градусів. Дорівнює 45 градусів мінус тангенс 30 градусів. на 1 плюс танген 45 градусів помножити на танген 30 градусів. Дорівнює. 1 мінус 1 ділити на корінь з 3 і поділити на 1 плюс 1 ділити на корінь з 3. Дорівнює корінь з 3 мінус 1 ділити на корінь з 3 плюс один. Домножимо на спряжений вираз у знаменнику. Дорівнює 3 мінус 2 кореня з 3 плюс 1. Ділене на 3 мінус 1. І дорівнює 2 мінус корінь з 3. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!